Цей гібрид також новий, але вирощується в Україні вже вдруге. Вегетаційний період у нього зразу йде після водена приблизно 95-105 днів. Листовий апарат відрізняється підвищеною стійкістю до хвороб, відсутність радіальних кілець на зрізі. Відбувається, значить, швидке наростання коренеплоду, ну, високий вихід товарної продукції, досить таки непоганий гібрид. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.